Добрий день, глядачі та слухачі. Хочу сказати, що це реп про Лесю Українку ми записували на диктофон, тому, будь ласка, не судіть суворо. Лариса Косач – надзвичайна жінка. Звикли її звати Леся Українка. Багато зробила для батьківщини. Ей, будь точніше! Для всієї України. Сім струн на крилах пісень. Це погляд, завтрашній день. Це слово щире і просте, не вмерло і досі росте. Так, тож давай розберемося, як їй в часи жилося. Народилась поетеса при лютих морозах 19 століття 71 року. Мати в неї просто надзвичайна жінка, ну а звали її Олена Пчілка. Вона як Леся, Лариса, була Олена, Оля, як вже зрозуміло, вони мали псевдонім. Ти прийшла у світ, як Волині цвіт, країни цвіт, з косичі твій рід. З драгоманів рід ти розтопила лід, сльозами юних літ, конвалі ніжний цвіт. На провесні розквіт збудив душі політ, пісня лісова, вірші думи мрій, це здобуток твій, виклик долі злій.